Духовну культуру та побут українського народу неможливо уявити без звичаїв та різноманітних обрядів. Чимало з них пов'язані з циклом зимових свят – Новим роком, Різдвом, Водохрещем. Одним із найзнаменніших та найвеличніших свят, яким, власне, починається Новий рік, є Різдво Христове. Святкується воно у півночі після святвечора між 6 і 7 січня. У день Різдва ходили з зіркою, вертепом, водили козу, колядували. Українські народні колядки мають багату історію, яка своїм корінням сягає у язичницькі часи. З появою християнства їх тексти дещо змінилися. В них співається про народження Ісуса Христа, різноманітні церковні події. А зірка, традиційний атрибут колядування, пов'язана з Євангелієм, бо про народження Сина Божого сповістила Віфлеємська зоря. Українці й донині не втратили зв'язок із своєю багатовіковою історією та зуміли зберегти колядки. У наш час найкращими обрядами та творчістю пращурів знайомлять самодіяльні колективи, серед яких народний вокальний ансамбль «Журавка», що працює на базі обласного палацу культури. Новий рік, Різдво, Маланка, Водохреща. Це такі свята, де так гарно їх в Україні вітають, так гарно співають на Україні їх, то ніде, в ніякої країні такого немає. Тільки на Україні так гарно, так душевно. У нас більше 14 колядок і щедрівок в нашому репертуарі, при тому колядки і щедрівки, які колективи другі, ну, може десь співають, але в Херсоні, в наших колективах, колядки і щедрівки, що ми співали, то не співають ніде. Вони такі гарні, вони такі веселі. Тетяна Кузьмівна в нас, вона їх знаходить десь. І ми їх з великою радістю, ми їх виконуємо, з великою радістю ми їх вивчаємо. Саме у святвечір, тобто 6 січня, колядники збираються разом та йдуть колядувати по сусідам. Співають пісні, читають вірші, жартують та радіють. Вважається, що таким чином вони зазивають у дім господарів щастя, багатство та добробут. Віддячуючи, хазяїн обдаровує колядників часто солодощами та грошима. Спасибо, дівчата, що ви посидрували. І помедли теж. Живіть багато. І багато я вам даю всі подарки. Дякую. З маленького дитинства ми вже колядували, як тільки, як говорилося,
зав'язали останнього снопа і вже починають розучувати новесенькі колядочки, щедрівочки. В сім'ї в нас завжди, вечорами, завжди, щоб не робили, там мама січе капусту, мама пряде, а ми співаємо всі гуртом. Ну і так ці традиції якби в житті, в серці в мене лишилися до сьогоднішнього дня. І я вже тепер живу на Херсонщині і теж хожу, прославляю Бога, народження Бога. Бажаю людям, разом з колективом, бажаю людям щастя, здоров'я, радості, достатку і віри в Бога. Щоб люди, саме головне, вірили в Бога. Я сама родом з Синьоки, Чернігівщини. Моє рідне Полісся. Ми в дитинстві ходили, щедрували і колядували. І на все життя я запам'ятала це задоволення, коли на дворі мороз мінус 20-25, коли по селу бродять дикі собаки, а ти береш велику палку, бо боїшся тих собак. Але так хочеться отримати ту копійчину, отримати ту конфету, яку цукерку, яку давали нам. Це було задоволення. Або коли йдеш до хрещеної, несеш вечерю і думаєш, а що ж тобі хрещена подарує? Це мрія була, це дитячі ці згадки, вони ніколи з життя не уходять. Рай, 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 розвився Христос, народився весь світ, веселився. А в нашого хазяїна стоїть ярир на дворі. Однією з характеристик більшості різдвяних колядок є весела їх вдача. Для українців різдвяні свята завжди були найвеселішою порою року, коли всі навкруги жартували, сміялися, співали і танцювали. Вважалося, що сумувати в цей день не можна, адже народився Христос і своєю появою дав усім віруючим надію на краще життя. Різдво Христове – це сімейний праздник. І задовго до цього свята ще вже з'являється відчуття оцього чекання, чекання свята, чекання того, що зберуться діти, зберуться внуки, збереться родина здорова за столом. І вдома це, звичайно, святкуємо. Ну і я хочу сказати, що зараз Журавка – це в мене друга сім'я. От де я знаходжу отдушину, от вдома я сижу, знайшла цю колядку. Саме перше – це я до Людмили Всеволодівни. Ми з нею обсудили все. Потім приходжу до дівчат, починаємо розучувати. І коли звучить нова, вже в виконанні в такому більш-менш ну, по п'ятибальній системі на четвірку, то це, звісно, душа радується. Пане господарю,
українські колядки вирізняються розмаїттям сюжетів та особливою мелодійністю. Зазвичай в них розповідається про життя та працю селян. Нерідко це побажання успіхів у новому році, щастя і здоров'я господареві, його жінці і дітям. Моя рідна земля колядує в цьому році. Прийшов Новий рік. По всій землі звучать гарні пісні, гарні вірші. Ходить коляда, просить, що просить кожна країна для себе. Миру, спокою, здоров'я в кожну родину. Щоб наші діти вернулись додому. Щоб пісня і радість лунали в кожній сім'ї. Зичу від щирого серця. Бажаю вам всім здоров'я. Хліба на столі, щоб колосились наші поля, щоб наш край розцвітав і процвітав. Ми цього варті. У нас золота земля, треба тільки трошечки взяти її в долоні і любити. Любити її до безцями. Люблю свою землю, люблю свою пісню, співаю і хожу цей колектив з дуже великим задоволенням. Він дає наснагу, він дає віру в життя. З піснею по життю молодієш, розквітаєш і радуєшся цьому життю. Відразу після Різдва українці готуються до святкування Щедрого вечора. Вечора напередодні Старого Нового року. За християнським календарем це також день преподобної Меланії. З 13 на 14 січня українці відзначають Щедрий вечір. У цей період за традицією потрібно співати щедрівки, або як їх ще називають, під новорічні пісні. В них, як і в колядках, українці прославляють щирість і гостинність, величають господаря та кожного із членів його сім'ї. Ой, чи є, чи нема Пан господар вдома, щедрий вечір, добрий вечір, Пан господар вдома, щедрий вечір, добрий вечір, Пан господар вдома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, хай поїхав до млина. Щедрування – старовинний звичай церемоніальних обходів хат з побажанням щастя членам сім'ї і процвітання господарства. Гурти молоді ходили з обрядовим дійством по всьому селі, не оминаючи жодної хати, адже люди вірили, що без спеціальних побажань наступний рік не може бути вдалим. Народний вокальний ансамбль «Журавка», який більше 16 років активно пропагує українську народну пісню та національні традиції, в своєму репертуарі, окрім колядок, має чимало щедрівок. Щедрий вечір, добрий вечір, а господар.
таке якесь обновлення, таке якась радість душевна от цих колядок і щедрівок. Навіть якщо вона не дуже весела, а така мелодична, але ми все одно відчуваємо, що воно дуже йде аж від серця. Кругом співаємо. Кругом, і вдома, і за столом, і дітям співаємо, і внукам співаємо, щоб вони ж це чули, що в Україні є колядки, щедрівки, щоб вони ж не забували ж українську мову, не забували, що це українські свята, не забували, що саме краще ці свята тільки на Україні. Щедрівочка щедрувала, до віконця заглядала, добрий вечір, добрий вечір, до віконця заглядала, добрий вечір, щедрий вечір, до віконця заглядала. Гомінки, щедрування і рядження створювали неповторну життєрадісну атмосферу свята. Люди намагалися зустріти Новий рік якомога веселіше, уникати сварок і всього неприємного. Вірили, що це захистить від нещасть протягом року. Про чарівну дію українських традицій солістки Журавки готові розповідати усім охочим. Кожна людина повинна знати коріння свого роду. Якщо люди і наші діти цього не знають, десь цей корінь переривається. І потім появляються люди, бідні душою. Людина, яка з дитинства буде знати свою мову, свою пісню, вона буде поважати свою родину, буде любити свою матір. Кожна дитинка повинна знати, що наша мова – найкрасивіша на білому світі. Так, як співають наші пісні, і не знати, і не розуміти, що ми народились на цій благодатній землі, на якій треба відроджувати, на якій треба в школах прививати. В сім'ї мати, батько повинні вчити дітей, повинні їм про це розповідати. Ми з задоволенням це робимо. Ми їздимо нашим колективом по школам. Діти – мабуть, найкраща публіка, яка приймає нас з таким задоволенням. Ой, учора із вечора пасла меланка два качура. Пасла меланка два качура. Ой, пасла, пасла, та й заблудила, в чисте поле приблудила. Чисте поле приблудила, приблудила в чисте поле, а там Василько
плужком оре. Свято Миланки має язичницьке коріння. За легендою, вона була дочкою Лада, побратима бога місяця. Одного разу її викрав змій, а визволив славний богатир Василь. Саме тому відразу після Щедрого вечора святкують Василя. Миланку ж вшановують якомога багатшими столами та спеціальними піснями. Як стверджують учасниці журавки, шанувальників народних звичаїв з кожним роком стає все більше. Василь водить нашу Миланку, Василь водить. Ми кожен рік виступаємо на площі Свободи. І от з кожним роком глядачів більше і більше і більше. І ось в цьому році вже дуже багато було дітей. Значить що, діти цікавляться, діти слухають, і діти розуміють ці колядки, знають для чого вони. Значить, що робимо висновок, що да, це потрібно. І ми будемо над цим працювати, щоб нас чули, нас розуміли і дарувати наші колядки на радість людям. Вечір напередодні 14 січня недарма називають щедрим або багатим, адже цього дня готують святкову вечерю. Багато різноманітних страв. Давню традицію шанують і в колективі «Журавка», тому обов'язково збираються великою творчою родиною за святковим столом. Стіл завжди ломився від прекрасно приготовлених наїдків. І так потрібно було, щоб на столі завжди було 13 страв. От. І також в селі в нашому був такий звичай, переодівалися Василя, Миланку, одівали різні маски і ходили, щедрували під вікнами. А тоді хазяїва, господарі пускали їх в будинок, пригощали їх, давали їм подарунки. І так цілий вечір до 12 годин ночі ходили, ходили і ходили щедрівники, а на другий день вже посипали. От. А на щедрівки бажали щастя, достатку, урожаю на Новий рік, щоб всіх було всі блага від Господа, щоб всіх були в сім'ї. Свічку різдвяну запалімо, Божеє світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Давніх давин різдвяні свята мали велике духовне значення. Народні повір'я стверджують, що цими святковими днями небеса відкриті для людської молитви. Можна просити у Бога про найпотаємніше. А незмінні супутники свят, колядки і щедрівки, окрім магічної дії, несуть в собі величезну історичну та культурну цінність. Саме завдяки таким колективам, як народний вокальний ансамбль «Журавка», що пропагує український фольклор, зберігаються традиції та звичаї наших предків, збагачується духовний світ кожного українця.